Один із найбільших дитсадків Хуста, в якому виховується більше 300 дошкільнят, наразі має відреконструйовану систему опалення і новенькі пластикові вікна. Це четвертий садочок. Зараз ми повністю там зробили заміну вікон, повністю зробили нову теплофікацію. Приємно те, що ми вже в стадії завершення. 1 450 000 нам виділили з ДФР, з центрального бюджету міста Києва. Ну, я вам скажу, це із 8 садочків, які ми маємо на сьогоднішній день, це останній садочок, де ми серйозно зайнялися ремонтом. Окрім коштів Державного фонду регіонального розвитку, на ремонт залучили і міський бюджет, а це 200-250 тисяч гривень. Так, практично у всіх дошкільних навчальних закладах Хуста подбали про енергозбереження, що відрадно. Повторне проведення тендеру дало можливість розпочати роботи по ремонту четвертого садочка прорису. Там було заплановано і розроблена документація на заміну системи опалення і заміну вікон. Коли розпочинали роботи, зразу пішов слух, що це буде мінімум на 3 місяці, це будуть дуже великі і довготривалі роботи. Ну, можу спокійно сказати, там залишилося технічно застити бетонові у 2 групах. Всі інші групи почали свою роботу. На ремонт дошкільний навчальний заклад не закривали. Роботи у приміщеннях вели поетапно. За потреби вихованці влаштовували у інші міські дитсадки. Оновити ж опалювальну систему вдалося ще до початку опалювального сезону. Щодо заміни вікон, то роботи ще тривають. Наразі ж пустують 2 дошкільні групи. Тут робота ще кипить. Задоволений, бо пройшовся по садочку, тепло. Гарно, світло, новенька система, нові вікна. Це все дало свій позитив у цій роботі. Ну і відповідно зразу вже були додатково проведені всі необхідні ремонтні роботи. Ну, зараз нові, чисті, гарні. А тим більше, що влітку закупили ще додаткове необхідне обладнання для всіх садочків. Таким чином потихеньку оновлюється. Ремонт у цілому тривав 3 тижні, роботи залишилось на кілька днів. Однак потреба у цьому була неабияка і давно. Звичайно, що була потреба в заміні вікон і системи опалення через те, що температура в групових кімнатах і в спальнях не відповідала санітарним нормам. Вона була і 13 градусів температура, і 14, і 16. Вікна не тримали теплоту, яку система відчувала. Дуже неекономна була, багато газу треба було спалювати. Завідувачка дошкільного навчального закладу додала, що зараз групову кімнату можна нагріти до відповідної температури 20-21 градус тепла за 4 години. Раніше ж не менше, як за добу. Тож результат наразі очевидний.